Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий, від сонця та ягід, Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється. Достатньо цього вокзалу старого І літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, Ніби хребет у підлітка з інтернату. Формуються світло й темрява, складаються разом, літнє сонце перетікає в зими, все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне зрозуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.